Зараз увага, першою з українок з'являється на килимі Анна Різадінова. Да, пожелаем ей удачи в финале с лентой. Под украинскую национальную музыку. Дуже часто під таку веселу запальну музику виступала Наталя Годунко. І от зараз Анна Різадінова. Чи сподобався тобі і виступ болівальникам? Так. Так, молодець. Аня, кстати, хочу сказати, що точно під эту музику виступала Наташа Годунко у поражені зі скакалкою в Пекіні на Олімпійських іграх. Були часи, так? Да, підходить ця музика дуже Аня Різадінова. Видимо, шикарний поворот в атитюд вона зробила. И, видимо, Дарья Дмитриева получила 26-650 за упражнение с лентой, а Александра Наркевич 26,5. Вот, видим, хорошие баллы. Да, неплохие оценки, видим, но не максимальные. Как мы видим, Дарья Дмитриева получала за 27. Вот, видимо, сняли как раз те элементы, про которые я вам говорила, которые были исполнены с опусканием на пятку. И, конечно, Алина Максименко. Конечно, оценки не максимальные, но подождем, вот мы видим, выходит.